Частину дороги, яка пролягає через Хмельниччину та з'єднує Одесу з Гданськом, сьогодні інспектував президент України Володимир Зеленський. Глава держави в оточенні охорони та місцевої влади спілкувався з керівником Державтодору України. В цьому році ми робимо всі необхідні майже 100 кілометрів. Ми знаходимося тут, це окружне місто Хмельницький, робимо цю ділянку. І робимо цю ділянку, починаємо її робити з 1 липня. Чому вона окремим кольором виділена? Вона робиться за кошти Світового банку. Протяжність ділянки дороги, яку ремонтують в області, 23 кілометри. М-12 є частиною транспортного коридору Go Highway. Інтенсивність руху автівок на добу 7 тисяч, каже керівник Державтодору України Олександр Кубраков. Додає, до грудня цього року планують закінчити ремонт. Наступного візьмуться за дорогу в напрямку на Житомир. Я сам її проїхав. Я розумію, що вона не така ідеальна, як ця дорога, яка буде, але вона ще зиму простоїть. Це там, де ми вчора їхали, що пам'ятаєте, стара погана дорога. Погана дорога. Погана дорога. Робимо проєкт, робимо. Що ти нас готуєш до зими? Як наші правоохоронці з посадками. Вони нас постійно готують. Ні, я не готую. Я приїхав її повністю з Києва, через Житомир і сюди. Тобто, дійсно, її потрібно робити з боку Житомира. 40 років працює водієм Сергій Вознюк. Говорить, станом цієї ділянки дороги задоволений. Та в області є і проблемні місця. Ми живемо вже. Дивіться, ми живемо, що там невозможно вже. Голос, дивіться, вже сякі роблять. Ще на 2012 рік мав бути, коли футбол, і досі пор цю дорогу не зробили. На ремонт 23 кілометрів дороги М-12 з державного бюджету взяли 1 мільярд 182 мільйони 700 тисяч гривень, розповідає виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Валентин Данилюк. Додає, на якому етапі роботи наразі. Ми фактично знаходимося на стикі ділянок. Позаду нас за кругом є ще три ділянки, по трьом ділянкам там є активні роботи. Працюють вже підрядники з середніми шарами асфальтобетону. Ми проходимо всю дорогу, спочатку йдемо в середніх шарах, для того, щоб потім вже піти фінальний фінішний шар з ЧМА і закрити ці питання. Далі остануться розмітка, організація дорожнього руху і так далі. Тобто основна там така вагома фінансова, скажімо так, складова дороги – це все ж таки влаштування асфальтного покриття. Генеральний директор підрядної компанії, що відповідає за ремонт однієї з ділянок дороги, Юрій Клімов, говорить, в основному виконані усі роботи, крім укладки верхнього шару. Зараз іде процедура здачі попередньо виконаних робіт. Тут присутствує лабораторія організації, яка називається «Дорожній контроль якості». От. І після того, як вони нам видадуть протокол, що знизу все зроблено гарно, ми покладемо верхній шар, зробимо розмітку, поставимо знаки і плануємо до 15 червня ввести її в експлуатацію. До ремонту 1 кілометра дороги залучали більше 100 робітників та 60 одиниць техніки, додає Юрій Клімов. Керівник Автодору України Олександр Кубраков розповідає, ремонт яких доріг на Хмельниччині в пріоритеті. Ми поговорили, побачили, що насправді пріоритетна ділянка все ж таки на цей рік – це Хмельницький, Кам'янець-Подільський. Вона повинна бути зроблена повністю. На наступний рік плануємо робити якраз повністю дорогу від Житомира до Хмельницького, привести її в ідеальний стан. Зустріч з президентом на дорозі М-12 тривала близько 30 хвилин. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.